В антракті. Травневий місяць яскраво осявав приватний пансіон місіс Мерфі. Заглянувши до календаря, ви дізнаєтеся, що у той вечір його промені, крім того, освітлювали досить велику площу. Гарячка весни була у розпалі. А слідом за нею скоро мала прийти і сінна гарячка. У парках з'явилися молоді зелені листочки і закупники з західних південних штатів. Розцвітали квіти і процвітали курортні агенти. Повітря і вироки суду ставали м'які. Скрізь зіграли шарманки, фонтани і картярі. Вікна пансіону місіс Мерфі були відчинені. Купка пожильців сиділа на високому ганку на круглих та пласких матах, схожих на млинці. Біля одного вікна, на другому поверсі, місіс Каска. Ждала свого чоловіка. Вечеря остигала на столі. Жар з неї переходив у місіс Мак Каски. О дев'ятій прийшов мак На руці у нього було пальто, а в зубах люлька. Він вибачився перед пожильцями за те, що потурбував їх, вибираючи, куди поставити ногу у черевику найбільшого розміру. Увійшовши до кімнати, він був приємно здивований. Замість конфорки від плити або машинки для картопляного пюре, від ударів, яких йому звичайно доводилося уникати, в нього полетіли тільки слова. Маккаски вирішив, що ласкавий травневий місяць пом'якшив серце його дружини. Чула я вже долетіло до нього замість кухонного посуду, І, як ти вибачаєшся перед усякою поганю, що незграбними ногами наступив їй на хвіст. У жінки ж на шиї ладен танцювати. І хоч би що. А я його негідника. Жду, не діждусь, аж очі болять. Вечеря простигла, купила її на останні гроші. Ти ж пропиваєш по суботах у Галлегера всю зарплатню. А сьогодні вже двічі приходив по гроші чоловік від газової компанії. Жінко, сказав Маккаскі, кидаючи пальто й капелюх на стілець. Цей галас псує мені апетит. Нехтуючи вічливістю, ти руйнуєш цемент, що скріплює цеглину у фундаменті суспільства. Коли дами перегороджують дорогу. То джентльмен повинен попросити дозволу пройти між ними. Це просто вияв його дотепності. Чи не досить тобі виставляти своє свиняче рило у вікно? Може, ти краще даси мені їсти? Місіс Маккаські важко підвелась і підійшла до плити. У її руках було щось таке, що примусило містера Маккаскі насторожитися. Коли куточки її губ опускалися вниз, це наче барометр віщувало град горщиків та казанків фаянсовий, емальований і чавунний. А. Ага, свиняче рило. сказала місіс Маккаскі і шпурнула у свого володаря повну каструлю з душеною ріпою. Маккаський не був новаком у таких дуетах. Він знав, що жде його після вступу. На столі лежав шматок смаженої свинини, прикрашений трилисником. Цим він і відповів, після чого негайно одержав від жінки хлібний пудинг у полив'яний мисті. Шматком швейцарського сиру чоловік влучив місіс Маккаскі під око. Вона? Кинула в нього кофейник, повний гарячої, чорної, непозбавленої, запаху рідини. Цим закінчувалося меню, а відповідно, мала б закінчитися і битва. Але макаски не належав до відвідувачів дешевих ресторанів. Хай злиденна Богема вважає, що кава це вже кінець обіду. Хай собі порушує світські норми. Він… Чинить хитріше. Він з досвіду знав, що є ще миски для миття рук. У пансіоні мерфі їх не було, але під рукою був чудовий замінник. Він, тріумфуючи, шпурнув миску для умивання в голову своїй дружині супротивниці. Місіс Макказкі вчасно ухилилася. Вона схопила праску, з допомогою якої сподівалася остаточно покінчити цю гастрономічну дуель. Але голосний крик унизу спинив її та містера Маккаски і примусив їх укласти перемир'я. На вулиці стояв полісмен Клірі. І, схиливши на бік голову. Прислухався, як у домі трощили домашнє начиння. А, це знову Джон Макаскій з своєю хазяйкою, роздумував полісмен. Піти розборонити їх чи що? Ні, не піду. Вони люди сімейні, розваг у них мало. Видно, вже скоро закінчать. Не позичатимуть же вони тарілок. У сусідів. І саме в цю мить на нижньому поверсі почувся пронизливий зойк, в якому були жах і невимовне горе. Мабуть, кіт!» промовив полісмен Клірі і швидко пішов геть. Пожильці, що сиділи на східцях ганку, переполошились. Містер Тумі. Страховий агент за походженням і дослідних життєвих явищ за фахом зайшов у будинок, щоб з'ясувати причини зойку. Він повернувся і приніс новину Зник Майк, хлопчик місіс Мерфі. Слідом прийшла і сама місіс Мерфі двісті фунтів слів та істерки, хапаючи повітря руками та волаючи до небес про втрату тридцяти фунтів ластовиння і пустощів. Звичайно, вульгарне видовище, але містер Тумі сидів поряд модистки міс Пурді, і їхні руки співчутливо зустрілися. Сестри Уолш, дві старі діви, які завжди нарікали на галас у коридорах, відразу ж спитали, чи не дивилися за стоячим годинником, може, хлопець там сховався. Майор Грік, що сидів із своєю гладкою жінкою на верхньому східці, підвівся і застебнув свій сюртук. Малий пропав. Вигукнув він. Я обшукаю все місто. Його жінка ніколи не дозволяла йому ввечері виходити з дому, але тепер вона мовила баритоном Іди, Людовік, хто бачить горе матері і не поспішає на допомогу, у того кам'яне серце. Дай мені якихось тридцять або. «60 центів, моя мила, сказав майор. Діти, загубившись іноді, заходять дуже далеко. Може, мені доведеться їхати трамваєм. Старий Денні з великої кімнати у двір на четвертому поверсі, який сидів на нижньому східці і при світлі вуличного ліхтаря читав газету, перегорнув сторінку, дочитуючи статтю про страйк теслярів. Місіс Мерфі репетувала, звертаючись до місяця, О, де мій майк, ради Господа бога, де ж мій маленький синочок? Коли ви його останнє бачили? спитав старий Денні, зазираючи одним оком у замітку про спілку будівельників. Ой, голосила, місіс Мерфі. Може, вчора, а може, чотири години тому, не знаю. Але ж його нема. Нема мого маленького синочка Майка. Ще сьогодні вранці він грався на тротуарі. Чи це було всереду? Я така заклопотана, що важко все запам'ятати, але я обшукала будинок від горища до підвалів. І ніде його нема. О. Ради господа бога. Мовчазне, похмуре, величезне місто. Завжди витримувало нападки своїх ганьбителів. Вони кажуть, що місто холодне, як залізо, що в його грудях нема ні краплі жалості. Вони порівнюють його вулиці з дикими лісами, з пустелями вистиглої лави, але під твердим панциром краба можна знайти смашне. І соковите м'ясо. Можливо, інше порівняння звучало б тут краще, проте ніхто не повинен сприймати це як образу. Ми не назвали б крабом того, хто не має добрих і великих клешень. Ніяке лихо не вражає просте людське серце більше, ніж втрата дитини. Дитячі ноженята – Такі непевні і слабенькі, а дороги незнані і такі круті. Майор Грік хутко звернув заріг і, пройшовши трохи вулицею, заглянув у ресторанчик Біллі. Дайте но ну мені чарочку горілки, сказав він офіціантові. Чи не бачили ви такого? Кривоногого, мурзатого чортиняти років шести. Воно десь тут заблукало. На східцях містер тумі, як і раніше, тримав міс Пурді за руку. Подумати тільки про це, миле дитятко», – мовила міс Пурді. Воно загубило свою матусю і, може, попало вже під ковані копита коней. Коли ті мчать галопом. Ой, який жах. І справді, погодився містер Тумі, потискуючи її руку. Може, піти і мені та пошукати його треба було б, сказала міс Пурді. Але ж, Господи, ви, містер Тумі, такий запальний, такий сміливий і відчайдушний. Що, коли з вами трапиться якесь лихо, тоді ж старий Денні, водячи пальцем по рядках, читав про угоду, досягнуту з допомогою арбітражної комісії. На другому поверсі містер і місіс Маккаскі підійшли до вікна, щоб віддихатися. Містер Маккаські зігнутим пальцем зчищав із своєї жилетки тушковану ріпу, а його дружина витирала сльози на очах, бо туди попала сіль із смаженої свинини. Почувши внизу зойки, вони висунули голови у вікно. Пропав маленький Майк, тихо сказала місіс Маккаскі, такий хороший пустунчик, красивий. Мов Янголятко. Зник хлопчина? озвався містер Макаський, перехиляючись через підвіконня. Це зовсім погано. Діти то інша річ. Якби це пропала жінка, я би слова не сказав, без них багато спокійніше жити. Не звертаючи уваги на цю шпильку, місіс Маккаскі поклала чоловікові руку на плече. Джоне, мовила вона сентиментально, загубився синок місіс Мерфі. Загубився в такому великому місті. Йому було всього шість років, Джоне. Це ж і нашому було б стільки. Якби він народився шість років тому, але ж не народився, сказав містер Макаський, дотримуючися фактів. А якби народився, Джоне, яке горе спіткало б нас сьогодні ввечері? Наш малий Філон заблудився в цьому місті. Чи, може, його вкрали? Дурниці ти верзеш. Відповів містер Макаські, ми назвали б його пат на честь мого старого у Кентрімі!» «Брешеш!» – без гніву озвалася місіс Макаські. Мій брат був вартий десяти дюжин твоїх болотяників макаски. На його честь ми і назвали б хлопчика. Вона перехилилася через підвіконня і дивилася на метушню внизу. Джоне, сказала ніжно місіс Макаскі, Вибач, я погорячкувала». Це правда, відповів чоловік, пудинг був гарячий, а за ним одразу ще гарячіша ріпа і кава. й справді гаряча вечеря. Місіс Макаскі поклала свою руку на руку чоловіка. І погладила його шершаву долоню. Ти чуєш, як побивається, бідна місіс Мерфі, сказала вона. Просто жах, коли дитина загубиться в такому великому місті. Якби це трапилося з нашим маленьким філаном, моє серце не витримало б. Містер Маккаскі незграбно вивільнив свою руку, але відразу обняв жінку за плечі. Воно, звісно, дурниці, промовив він грубувато. Але й для мене це було б як гострий ніж у серце, якби нашого малого пата викрали або ще щось із ним трапилось. Тільки ж у нас ніколи не було дітей. Часом я поводжуся з тобою погано і грубо, Джуді, то ти забудь про це. Вони вдвох перехилилися у вікно, стежачи за драмою, що розгорталася внизу. Довго вони так сиділи, натовп хвилювався на тротуарі. Люди штовхалися, запитували, наповнювали вулицю пустопорожніми чутками та припущеннями. Місіс Мерфі була в тому натовпі, наче велика пухка гора, по якій спливав цілий водоспад сліз. Гінці з'являлися йшли геть. Раптом шум голосів і гамір перед пансіоном стали гучніші. Що там таке, Джуді? спитав мак Каскі. Це голос місіс Мерфі, озвалася його дружина, прислухаючись. Ха. Каже, що знайшла Майка у себе в кімнаті під ліжком, спав за свовоєм старого лінолеуму. Містер макаски зареготав. Оце тобі твій Філан, насмішкувато вигукнув він. Хай йому, чорт, пат ніколи не втнув би такої штуки. Коли б хлопці, якого у нас нема, вкрали. Або ж він десь зник, дідько з ним хай би його звали Філан, і хай би він ховався під ліжком, як погане щеня. Місі смак казки важко підвелася і попрямувала до буфета, куточки її рота опустилися. Коли надто прозійшовся, полісмен Клірі знову з'явився з за рогу. Здивовано глянув на вікна квартири маккаски, звідки, як і раніше, чути було брязкі трілок, каструль та іншого кухонного начиння. Полісмен Клірі витягнув з кишені годинника. Щоб я не зійшов з цього місця. вигукнув він. За моїм годинником. Джон Маккаски з дружиною б'ються вже годину з чвертю. Хазяйка важча від нього, мабуть, фунтів на сорок. Боже додай йому сили. Полісмен клірі знову завернув за ріг. Старий день згорнув газету. І мерщій рушив на ганок, бо місіс Мерфі саме збиралася замикати двері на ніч.